Люди їздять, тому що вони там живуть. Одна страна була, куча родственників, знайомих, а тепер там не буде пропуска, щоб люди з'їздили до батьків. Чи зачем там делать? Всі люди, виходить, а делають нелюдські умови. Не потрібно закривати. Села багато їздять туди, і діти там, тому буде дуже неудобно. Это нереально закрыть. Я считаю, это неправильно. Там же родственники, ну вот, например, у меня там тоже много знакомых живет. Они приезжают сюда, домой,